Всім привіт! І це найспекотніший день, ну, конкретно в цьому місяці, так точно. І ми знімаємо наступну серію наших випробувань нас з Віталієм за допомогою Zulu. І що у нас сьогодні буде, Віталій? У нас сьогодні буде змагання. Zulu зробив нам вправи, які протестують те, що ми навчилися або не навчилися на минулих відео. І правила зачитати зараз. Ну, давай, може, швиденько просто, що буде відбуватись. Зараз Віталій прочитає. Ми продублюємо це перед кожною вправою, щоб ви теж розуміли, що буде в конкретній вправі. Зараз простими словами спробую пояснити, що ми будемо робити і які правила наших змагань. У нас будуть оцінюватись як влучні стрільби, так і правильне виконання якихось рухів, якихось моментів, які нам скаже Zulu робити. За кожне правильне влучання може бути плюс одне, плюс два очки, наприклад, за хедшот. А якщо ми місанемо, то це буде мінус одне або мінус два очки. Також в нас є такі punishments, які ми будемо виконувати, якщо ми зробимо щось не так. Найбільше у нас покарання за неправильні порушення правил безпеки. І ми подивимось, хто з нас буде бігати і відтискатися сьогодні більше. Напевне, це буду я. Кілька слів про зміни в нашій зброї. Для того, щоб було, ну, вам цікавіше, нам цікавіше, ми вирішили вдягнути на Віталія гвинтівку каліматор, на мою гвинтівку дешевий доступний LPVO чи загонник. Це в нас, по суті, здається, найдешевший, який є в нашому асортименті. Так, щось там 12 тисяч гривень. 12 тисяч гривень. В нього є вже, очевидно, кілька недоліків, які, я думаю, сьогодні не будуть мені допомагати влучати. Це 100%. Наприклад, я не бачу на збільшенні X1. Я дуже погано бачу прицільну марку, при цьому підсвітка, яка в цьому є прицілі, вона працює. Але при от такому от дуже яскравою підсвіткою, сонячною, я не бачу підсвітку в прицілі. Але подивимось, наскільки мені буде з ним важко сьогодні. І це буде в мене така відмовка, якщо я не буду влучати взагалі. Почалося виправдання від Антона. На самому початку навіть ще не було стрільби. Антон вже почав розказувати, чому він програє, і шукати виправдання, і біль у спині, і таке інше. В мене це найбюджетніший коліматор і магніфаєр. Це ж вони там дуже бюджетні, XD Precision, DOT і Gain. Звісно, що на коротких дистанціях вони мені дадуть переваги, але подивимось, може Антон справиться дуже добре з цими всіми завданнями. В будь-якому випадку в описі до відео, як завжди, ви можете знайти на це все діло посилання і на те, що на гвинтівках, і на те, що вдягнуто на нас зараз, до речі, ці всі охолоджувальні штуки. Подивитись, скільки вони коштують і за вартість кількох охолоджувальних футболок ви можете купити собі один LPVO, здається, якось так. Ну, тим не менш, перша вправа. So, the first drill. Ці двоє завжди сперечаються, немов женатики на стрільбищі, хто краще стріляє. Сьогодні ми це з'ясуємо. Наша перша вправа – 10 метрів до мішени. Спліт, тобто швидка пара пострілів, потім переносимо вогонь на другу ціль, вона в 5 метрах, робимо спліт, повертаємось назад, контрольована пара, знову перенос, контрольована пара, переносимо назад, один постріл і ще один перенос, і фінальний постріл. У залік підуть два кращих постріли із трьох. Отже, це два, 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 один, один. Перші по два – це спліти, другі по два – це контрольовані. Спліт, спліт, контрольована пара, одиночний, одиночний. Одиночні ми можемо обирати, куди стріляємо. Можеш вибирати, куди саме на мішені стріляти, як для контрольованої пари, так і для сплітів. Якщо впевнений, стріляй у габарит голови. І ти отримуєш додаткові бали за це. Але якщо промажеш, це мінус два бали. Мені здається, ми повинні пояснити глядачам, де зони. Добре. Щоб вони розуміли, як це буде оцінюватись. І якого розміру центр. І якого розміру голова, так би мовити. Так, згоден. Уся зона дев'ятки. Вся зона дев'ятки – це в нас залік. Рахується центром мішені. І ми можемо з Віталієм обирати, чи ми стріляємо. Неважливо, це спліт або це контрольований постріл. Ми обираємо, куди ми стріляємо. Правильно? Yes. Zulu, а яке покарання, якщо стріляти не сплітами, а контрольованими парами? О, це непогане питання. Це така розмита штука, знаєш. Давайте дамо на це 20 відтискань. Антон, будь ласка, роби контрольовані пари.
Рахуючи, що це він був, хто про це вирішив говорити, може він зробити 25 відтискань, а я 20, тому що технічно це він придумав. Ну, насправді ти явно молодший тут. Але я вже зробив собі операцію на спині, а він ще ні. Май якусь повагу до віку. Окей, буде однакове покарання, якщо ми стріляємо спліт замість контрольованої пари, або якщо стріляємо контрольовану пару замість спліту. І це також впливає на наші перенесення вогню. Якщо не відпрацюємо це коректно, то буде ще один мінус бал. Ну добре, це тобі вирішувати, як рахувати, які правила. Як скажеш. Поїхали. Добре. Стрілець готовий? Я. Yeah. Не бачу ніфіга. Загальний час 15:43. Мені здається, мені потрібно... Подивимось мішені, чи спершу стрельнеш? Давайте я постріляю, а потім ми пересунемо камеру. Добре. Відрегулювати мої прицілі. Я казав тобі, треба поправку робити. Добре, чекай. Секунду. Віталій, запишу час. Стрілець готовий. Готовий. Чудова швидкість. Добре, давай дивитись. Тобто нуль. Отже, в мінуса зайшли. На цій мішені в мене нуль. Ну, це краще, ніж менше нуля. О, гарно. А тут у нас... Оу. Один бал, два бали. Чотири бали. Отже, 6 мінус 24, так що всього ти отримуєш 4 бали. О, в тебе більше, ніж нуль. А, стоп, загальний бал у тебе 3, бо в тебе мінус 1 на першій мішені. Це що, теж таке правило є? Негативний результат, також результат. Чому мінус 1? 2, потім 2 в голову, і потім мінус 4. 4 мінус 4 – це 0. Ну добре, математика не є моєю сильною стороною. Це нам допоможе в майбутньому. Я не знаю, це твої правила. Так, а тут ми 2 бали відняли? Ні, забули. Отже, твій результат – 2 бали. Бо ти промахнувся з хедшотом. Це ж наче хедшот мав бути. Отже, у тебе 1 бал, 2 бали, 4 бали, 6. Я зробив це першого разу. Добре, значить, таке 4. Так скільки я отримав балів? 4 бали. У мене 4. Чудово. Отже, мінус 2, мінус 2 і 4, тут 0. Молодець. А тут ми маємо 2 бали. 4 в цілому і мінус 4. Отже, і тут 0. В мене 0! Здається, загоник виривається вперед. Що мені потрібно, так це розуміти, що він пристріляний на 50, тому мені потрібно цілитись трохи вище. Добре це знати на початку. А я вже свої прицільні відрегулював. Але побачимо, допоможе мені це чи ні. Нам треба їх помітити? Так, у мене є наклейка. Але це торкається лінії. Ах ти гівнюк. Завжди ти читер. Що ж? Прийми поразку. Я сказав нуль? Я не знаю, чому я так сказав. Це було твоє питання. А чому нуль? Тепер в нього два очки. Чотири. Як виходить, що в нього був нуль, і тепер в нього чотири? Він читер. Це може бути мінус 4, а може бути 2. Дай йому 5, щоб він був щасливий. Ні, треба... Він програвати просто, ну, для нього велика проблема. Дай йому 5. Ні, як? 1, 2, 3, 4, 5, 6? Як психологічна допомога. Мінус 2. Як допомога 4. Тобі, розумієш? У тебе є віскі з собою?
Так. В твоєму гідраторі? О, до речі, ми забули камелбеки. Ми планували їх взяти з собою. Можеш попити зі своєї футболки. Ми робимо, по суті, ту саму вправу ще раз, тому що по правилах Зулу виграє дві найкращі спроби. Тобто, якщо я зараз буду краще, тому що Віталій був краще попереднього разу, він був швидше. За влучаннями в нас вийшло однаково, якимось дивним чином, але тим не менш. Але за часом він був, очевидно, в два рази швидший за мене, тому він виграв. Тому ще одна спроба. Якщо Віталій її знову виграє, то він виграє цей раунд, і ми йдемо далі. Якщо я виграю, то ми стріляємо її третій раз. Стрілець готовий. Увага. Здається, тобі треба виносити значно вище. Я що, повернув їх не в ту сторону? Цілком може бути. Тепер я ще нижче, ніж був до цього. А може й ні, та пофігу. Ти собі не допомагаєш, Антон. Стрілець готовий? Готовий. Увага. Добре. Ти виграв по часу на цій вправі. Я виграв по часу? Ти був швидким. Я вирішив не поспішати, тому що я просто бачив результат Антона. Ну, не знаю. Тут 4 бали зверху, так що у тебе 4. Добре. 5 балів. Це мінус 1. Це 0 тепер. Це мінус 1. Тут 0. Це 4. 4 мінус 2, отже, 2 бали. Окей. Він рахує не в мою користь, але... Отже... 2 бали, 3 бали, 4, 5. Так що 0? Коротше, 0 в цілому. Я отримав 0. Давай так зробимо. Так, тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, але я 1 бал відніму. Бо перший твій спліт був схожий на контрольовану пару. Добре. Вибачте. Я пам'ятаю дещо, коли ми починали. А, ну і 20 відтискань. Там було щось, він сам спитав про 20 відтискань. Це ж ти сам тоді запитав, так? Вибач, це була твоя ідея. І тепер програш відчувається набагато краще. Я не знаю, якщо чесно, хто тут переміг. Я потримаю твою гвинтівку, чувак. Дивіться, я особливо наголошую, що відтискаємося ми зі зброєю, яка лежить на руках. Так, руки вниз, а зброя зверху на них. Ні, дозволь мені. А, от так чином. Клас. Very, very клас. Нижче, нижче. Нижче, нижче. Нижче? Що це за відтискання таке? Три. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. Старається, як може. 16, 17, 18, 19 і 20. Дідько! Відпочивай. Це була твоя ідея, чувак. Отже, на цій мішені у нас 7 балів. А тут 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Гарна робота. Стрілецьке змагання, як мінімум. І змагання по відтисканням теж. Я не приймав участь в змаганнях по відтисканнях. Скільки там балів? Наче 13. Рахуємо. 120 чимось. 7, 8, 9, 10, 13, 14, 15. Гарна робота. Молодець. Дякую. Отже, переходимо до наступної вправи. Першу вигадав Віталій. Наша наступна вправа – це динамічна стрільба по кількох цілях. Починаєте ззаду на отій покришці, стріляєте контрольовану пару по правій мішені, потім біжите до тієї покришки, стріляєте спліт. Тоді по діагоналі біжите до тієї покришки і здалеку стріляєте контрольовану пару по дальній лівій цілі. І нарешті біжите до тієї покришки, стріляєте спліт, потім приймаєте в коліно, виконуєте тактичне перезаряджання зі збереження магазину. Біжите по фронту до цієї покришки, стріляєте спліт і знову повертаєтеся бігом до тієї покришки. І фінішуєте сплітом по дальній лівій мішені. Ми біжимо з карабіном догори? Так.
Так. Я стаю позаду цієї штуки, чи не має значення? Справа. Праворуч від неї, щоб ви могли легко побігти вперед. Добре. Отже, стрілець готовий. Я. Увага. Біжи. Добре. 51-61. Зула, я вибачаюсь. Є одна річ, мені здається, я чув контрольовану пару. Так. Ось тут. Або там. Де? Мені здається, що ось тут. Тоді там також? Ні, тут був спліт. Давай зробимо два покарання для тебе. Там дійсно була контрольована пара, де повинен був бути спліт. Так. Один раз точно так було. Було. Один раз було, так. Я взагалі подумав, що ти збираєшся після перезарядки знову стріляти. І навіть подумав був, бро, не роби цього. Я забув і... Я сподівався на це. Гаразд, давайте порахуємо. Я сподівався. О, як добре. Зулу, 20 відтискань для цього хлопця. 1, 2, 3, 4, 5, 3, 2... Добре. Так, починаємо з двох. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Гарна робота. Можеш відтискатись, коли хочеш. До речі. Ніколи не клади зброю у бруд. А, так, так, на руки зверху. Я забув. Ось так? Добре, почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ви станете значно сильнішими, хлопці. Гарна робота. Ось тобі подаруночок. Гарна робота. Стрілець готовий. Увага. Добре. Без штрафів? Мінус один бал за те, що при переміщенні він біг зі стволом горизонтально, а за умовами ствол має бути догори. Упс. Так що, відтискання? Я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю, чи не те, що він робив це, чи ні, це я просто не помітив. Пішли. Так що, відтискання? Ні. Ні, відтискання у нас за конкретне порушення. За спліт замість контрольованої пари чи навпаки. А, це специфічно, окей. Ну, добре. 1, 2, 3, 2, 0. 2 бали. 3, 4, 3, 4, 5. 4 бали. Гарна робота. Чому 4? У нього 3. Якщо було 5, то мінус 23. Ну, ми почали з 2, 3, 4, 5, 6. Мінус 1. Мінус 2. Мінус 1 – це 5. Це мінус 2, правильно? 1 тут. Це 3. Правильно? Це мінус 1, так тут 2. Тут 4, мінус 2 – це 2. Чекай, чи почали з 2?
Я вже не пригадую, як я сказав, бо ми постійно купу цифр називаємо. Ми почали з двох. 3, 4, 5, 6, 7. 5, 4. Добре, вибач, це я винен. Все окей. Я сказав, чи 4, чи 3, я не згадаю, але 4 було фінальним балом. Так що ти виграв цей раунд. Але ми пройдемо його ще раз. З молоком був такий собі вибір. Мені треба трошки води. Стрілець готовий. Зачекай, мій шолом неправильно сидить. Yep. Увага. Дядько, а ми мішені помітили? Стій. Ми не зробили це, так? Ми дійсно не зробили цього. Це я зрозумів теж. Перепочинь. Мені здається, ти десь 3 зробив тільки. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Чомусь мені легше не стало від цього. Мені здавалося, що мені повинно стати легше, але не стало. Готовий? Увага! Гарно. Я один смикнув так сильно. Який саме? На спліті один. Діагонально вліво. Мені здається, ось це, я навіть його бачу. Ага, так, так, так. Ну, фігня трапляється, як кажуть. Давай Віталія почекаємо. Давай біжи, що ти ходиш, як черепаха? Май повагу до віку. Який там вік? Вік не викликає співчуття. Мої навушники не працюють. 50 — це нові 40, чувак. Що? Пішов ти на... Я не чую тебе. Добре, він має 1, 2, 3, 2. Подивись на цей спліт жахливий. Я був впевнений, що я його смикнув. І ось він. Не хотів робити відтискання. Легше програвати очки, ніж робити відтискання. Скільки ми маємо? Мінус 2 на цій мішені. Чудово. Який чудова я молодець? Робота. Мінус 3. Мінус 3. Плюс 4. Це 1. А, чекай. 2, 3. Тобто 3 бали загально. Тобто ми мінус 2, мінус 3. Мінус 2. Ну, добре. Отже, мінус 3, мінус 2, мінус 1. 4. Цей лих 3. Так, відмітимо мішені. Ти заставив Зулу робити відтискання за це? Я запропонував. Він почав стріляти, а я не відмітив попереднє влучання на мішенях, так що... Я також помиляюсь. 36.05. Я коли стріляв з першої позиції, біг, стріляв спліт, і коли біг на наступну позицію, згадав, що коли стріляв спліт, було більше дірок в мішені, ніж повинно бути. І подумав, а ми їх взагалі відмічали. Окей, стрілець готовий. Готовий. Увага.
Віталік біжить. Яке гарне видовище. О, тривога. Я вирішив використати іншу стратегію, знаючи, скільки очок заробив Антон. Я не хочу бути мудаком, яким я є в будь-якому випадку. Але мені здається, на останньому переході він біг з неправильним положенням своєї зброї. Друзі, я це пропустив. Давайте запис переглянемо. Але якщо Антон не правий, він зробить відтискання. Ні. Я не впевнений. Ні, все добре. Він має зробити відтискання за те, що звинувачував мене в читерстві. Пробач, чувак, пробач. Ти був правий. Ох, ти ж засранець. Я просто мудак, так. А, ти всі... Це все відстріляв в центр. Це правильна стратегія. Ніхто ж тебе не змушує в голову стріляти. Добре. Ні, влучання в область голови – це бонус. Ви просто більше балів отримуєте, якщо влучите. Молодець. Хороша стратегія. Отже, ми маємо 1, 2, 3, 4, 5, 6... 7, 8, 9, 10, 11, 12. Чудово. Молодець. Вищий бал. Бачиш, я використав нову стратегію проти тебе. Вирішив грати безпечно. Хороша стратегія. Так, менше мінусів. Не ризикуєш нічим, тому що отримуєш ти більше. Так. Але ти можеш отримати якусь перевагу, якщо Як? Будеш робити хедшоти. Так, але мінуси. Мінус, два мінуси ти отримуєш за не те влучання. Зробимо ще раз? Ні, ти використав правила правильно, тому ти молодець. Так, треба вміти використовувати правила на свою користь. По часу ти був швидше теж. Давай дивитись. Ти виграв перший раунд, він другий. Давай глянемо. Час для третього заходу? Ні, він сказав, що він вирішить по часу. Різниця по часу в другому раунді десь 2,5 секунди. І на першому раунді, ну тут треба подумати. Отже, ти обійшов його в першому раунді по очках та часу на добрих 4,5 секунди. Окей. А добре. He beat you on the second round by points. І по часу теж? А ні, чекайте, вибачте мене. У першому раунді він обійшов тебе на 4 секунди. У другому раунді ти обійшов його по часу десь на хвилину. Ой, пробачте, на секунду з половиною. Так що коли ми підсумуємо час, то він буде переможцем. О, чорт. Правила якісь дуже розмиті. Ну, вони не дуже чіткі. Хочете третій раз побігати? Навчись програвати. Давайте третій раз. Хочете третій раз пробігти? Краще я отримую інфаркт. Тоді просто програй цей раунд. Окей, стрілець готовий. Єп. Увага. Добре, виглядало досить чистим проходженням. Фу. Як почуваєшся? Це жарко, так жарко. 1, 2, 3, 4, 5, 6, всі бали. Що, моя стратегія працює? Я тобі це сказав вже 3 рази, що твоя стратегія чудово працює. Так, Віталій, твоя стратегія працює.
Навіть для мене. Навіть для тебе. Навіть для такого рука-жопа, як я. Але не завжди, як бачиш. 10 з 12. Навіть менше. 9 з 12. Віталій, ти виграв. А, ти ще будеш стріляти третій раз. Але чекай, не 9. Тут 6, 7, 8. Мінус, мінус, мінус. Оу. Але він хай стріляє знову. Отже, 8, 7, 6, 5. Тепер це його черга. Якщо не облажаєшся, ти виграєш. Давайте помітимо мішені. Так, так, так. Цю і цю інші можна залишити. Стрілець готовий. Готовий. Увага. Неймовірна швидкість. Ну як воно, мій брат по болю Віталій? Кляті змагання, так ми їх і називемо. Промах один тут, але це всі гарні новини для тебе, мій друже. Так що ти виграв? Я сподіваюся, давай подивимось. Отже, 5 мінус 1 – це 4. Ні, 6. А, 5. Скільки там? Треба рахувати влучання і тоді віднімати промахи. Молодець, гарно. Чисто виграв. Тут 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Чудово. Повинно бути 6 на обох твоїх мішенях. Тобто 11. Молодець. Зробіть перерву, попийте водички, трошки вистигніть в тіні. І попісяти теж. Контрольована пара стоячи, тоді в коліно, контрольована пара, після неї тактична перезарядка і ще одна контрольована пара з коліна, тоді встаємо, стріляємо ще одну контрольовану пару, швидкісну перезарядку, ще одну контрольовану пару і після цього займаємо позицію лежачи і стріляємо фінальну контрольовану пару. Якщо коротше, то все стріляється контрольованими парами і ми виконуємо їх до та після кожної перезарядки. Стоячи, контрольована пара, коліно, контрольована пара, тактична перезарядка, контрольована пара, знову встаємо, контрольована пара, швидкісна перезарядка, контрольована пара, лежачи, контрольована пара. Так, закінчуємо ми лежачи. Ви обидва маєте починати стоячи в колесі і стріляєте по двом середнім мішеням. Контрольована пара, швидкісна перезарядка, контрольована пара, після цього лежачи? Так. Ага. Лежачи в кінці. Вибачте. Одна річ, яку я не зрозумів на початку, тому зараз ти все будеш повторювати. Мішень. Ти сказав, ми робимо це все в центральну мішень. А. А що по часу? Чи немає... Я відмірю час. А, ти будеш сам фіксувати час. О, це гарне питання. Я не знаю, ну, нехай на ваш розсуд. Можна легше це зробити. Вмикаєш таймер. І потім ми... Я засічу час, коли ти закінчиш, і тоді відмічу час закінчення для другого стрільця. Типу того. Тобі потрібно перевірити таймер, і головна річ, щоб ми не стріляли, якщо ми будемо стріляти одночасно, час зміниться, але я не думаю, що це велика проблема. Мені здається, що шанси, що ми будемо одночасно стріляти, вони невеликі. Ті самі, як ми стріляємо в вольтерну лінію.
Ні. В даному випадку шанси нижчі. Тобто ми всередині шини. Ну, не всередині, а з внутрішньої сторони. А, поряд з нею. Дві контрольовані пари стоячи, потім коліно, контрольована пара, контрольована перезарядка, тактична перезарядка, точніше. Знову коліна, тактична перезарядка, контрольована пара, стати, контрольована пара, перезарядка, швидка перезарядка. Швидка перезарядка. І потім контрольована пара. І потім лежачі, і контрольована пара. І це так, де ми закінчуємо. Тимці готові? Увага! Після своєї тактичної перезарядки ти стріляв контрольовану пару? Не пам'ятаю. Можливо, ні. Я впевнений в цьому. На мішені подивимось. Я не зробив. Я так і думав, може я пропустив, або... І я почув внутрішній голос, який сказав «Так!» Добре, давайте дивитись. Так, що, є додаткові бали? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 9. Так, двох нема. Що, є додаткові бали? Отже, мінус 2, мінус 3, мінус 2. Чому мінус? Ну, я починаю з мінусів. Можна з плюсів починати. А, добре, вибач. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 10. А, тоді 9, 8. Бо ти пропустив. Я думаю, що він промахнувся в цю зону. І 20 відтискань. Чому? Тому що я хочу це побачити. Ти побачили цей мем? Хактуй, так. Від нього неможливо сховатися. Так, добре. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і 12 балів. Так. Не цікаво. Я не очікував, що ти почнеш стріляти в голову. Можливо, це було випадково. Ніколи не дізнаємося. Тобто ми можемо зняти запобіжника постійно, так? Увесь час, якщо хочете. Так. Окей. Стрільці готові. Увага. Дуже близько. Що сталося з твоїм? Щось сталося з одним з моїх магазинів, і мені було потрібно його замінити. Так, ви обидва досить незграбно перезаряджались. Не хотів вставлятись? Мій не хотів просто вставлятися взагалі. Чорний. Може, він не міг дірку знайти? Ага, бачиш? Забагато патронів? Пісок. Пісок. А, сент. Пісок всередині. Невеличкі удари, і все стало на місце. Нам треба це записати. Ми маємо це на відео? Типова така сталася херня.
дуже висок всередині магазину, і магазин, по суті, вже не працює. Я його просто не міг приєднати, тому мені довелося його скинути в сумку і приєднати ще один. Цікаво. Може, це було після швидкісної перезарядки? А, той, що впав у бруд? Ну, ти знаєш, коли ти в піску, це дуже легко отримати пісок всюди. А, я все одно один смикнув, навіть два. А, цей хоч зараховується. Гей, один на лінії. Добре, чудово. Отже, маємо один, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 8, 10. Кожен раз, Віталік, коли ти в... О, роковий постріл. ...в своєму шоломі, мені хочеться зробити ляпас. Чомусь. Тепер цей. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. А, тепер треба його шукати. Тут наче два. Ось тут. Це і виглядає... Я б теж так сказав. Але насправді в тебе одного нема... Ну оцей виглядає, насправді тут два. Бачите, форма отвору. В цього форма витягнута, тобто тут чітко два постріли. Антон бореться за свою перемогу. Так, я здивований. І я не впевнений, що Віталій здатен не влучити в мішень взагалі. Антон бореться за твою перемогу. Просто ти не хочеш повторювати цю вправу. Ні, я не проти, але ти чисто виграв, тому який сенс. Це був гарний приклад, коли пісок попадає в магазин, і мені сподобалось, що ми можемо показати це. О, тобі так сподобалось. Чесно, да? Так прям сподобалось? Він полюбив це. О, так сподобалось. Мені це дуже сподобалось. Коли я його вставляв, а він не вставлявся. Перший раз, коли з тобою таке сталося, щось не влізло, так? Зазвичай завжди влазить, да, Віталій? Як ти виправив це? Бо я маю друга, у якого була точно така сама проблема. Просто зазвичай в мене є балістол, яким я змащую. Ти плюнув на нього? Плюнь на ту штуку. Ах, блін. Цей мем буде в цьому відео більш ніж один раз. Та ви порвете інтернет. На інстаграмі кожне відео про це. Люди тепер діджей-сети роблять з цим мемом. Це просто вже безглуздя якесь. Наша фінальна вправа на сьогодні. Ми будемо стріляти в русі. Я можу сказати, що це моя улюблена вправа, Антон не знає. У нас буде стартова точка тут і фінішна там, де колесо. У нас є 15 пострілів, які ми маємо зробити в русі, в одну мішень. Після цього ми зліва направо йдемо і стріляємо по трьом мішеням, по два постріли в кожну. Так, як ми хочемо, в тому темпі, якому хочемо. І на цьому ми завершимо наше змагання сьогодні. О, так, Антон? Мій магазин перестав працювати, до речі. О, да, отак. Хороший метод. Віталіка голова для цього. Лайфхак. Стрілець готовий. Увага. Спліти. Скільки я зробив? 19. Чорт. Я збився з рахунку після 10. І думав, скільки ж я зробив пострілів? Чи треба мені рахувати в голос? Це допомогло б? Ні, чувак. Я сам зробив помилку, тому... Добре, не проблема. Відтискання. У нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Як нам це порахувати?
А, то прибери найкраще просто. Ну, залишимо 11. Твій найкращий результат. Не звертаємо уваги на всі інші влучання. Дуже дякую за це. Я вже переміг, тому мені все одно. Якщо б він не вигравав, він би точно не хотів би, щоб так було. 8. 9. Треба було контрольовано це зробити. 7. Скоріш за все. А це було трошки контрольованіше, ніж до цього. Мені подобається більше стріляти з пліти при переміщеннях по фронту, бо як тільки я ловлю приціл на цілі, я одразу відстрілюю два постріли, і зазвичай вони лягають досить близько одне до одного. Але ти не Зулу. 19, навіть не половина. Навіть не четвертина. Навіть не четвертина Зулу. Це про те, щоб покласти кулі у життєво важливу зону противника, залишаючись при цьому важкою рухомою ціллю для нього. Але ж у нас є правила, тому... Але якісь правила треба мати. Хоч якісь правила. Стрілець готовий. Увага. Добре. Чутно, наче було 15 чи 16. Я думаю, ти маєш лише 13. А, хоча ні, у тебе всі 15, якраз перед закінченням. Якось чулось як 15 чи 16. У нас 19 пострілів. Мало бути 21, тому це 13. Можливо, це просто спека. Давайте влучання порахуємо. Дивно. Я like the way you come, 16, але дивно, так, як сприймаються постріли. Може, ми перегрілись? Давайте влучання порахуємо. Маємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Не будемо рахувати усі ці. Я просто хочу зрозуміти, скільки пострілів я зробив. 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 5... 12, 13, 14, 15. Щось з таймером, напевно. 9. Було 11? Було 11? 9. 7. 1. Що, робимо заново все? Так, два ще рази. Та блін, він виграв і так. Я, очевидно, програв, хоча маю такий заспокійливий маленький приз в кінці, але тим не менш. Програв все на свою, так би мовити, як це називається? Як себе виправдати? Виправдати? Ну, ти спочатку вже почав виправдовувати, що приціл не той... Ну, коротше, насправді, повертаючись до приціла, це не те, що причина, чому я мазав. Ні, в мене були відриви, якісь суто обробка спуску, тому тут приціл ні до чого, насправді. Але чому дешевий LPVO може бути поганим варіантом, коли ви знаєте, що вам доведеться його використовувати і на дуже коротких дистанціях? Тобто, з точки зору LPVO там далі 100 метрів, питань нема. В ньому непогана сітка. І, в принципі, є навіть підсвітка, яку видно вночі. І їм можна користуватись. Але, коли ви його використовуєте для ось таких вправ, як у нас сьогодні були, то фактично на кратності 1, на тій, на якій ви повинні бути, коли його використовуєте як коліматор, я стріляти не міг. Тому що прицільна марка дуже маленька, її не видно. Я її постійно губив, тому довелось робити це надвічі. Що вже уповільнює вас з точки зору знаходження вашої цілі і з точки зору загальної кількості простору, який ви взагалі бачите. Ну, в цілому, з точки зору спорядження... футболки ще. Футболка. Експеримент з її зняттям показав, що фактично я пітнію і охолоджуюсь при... Охолоджуюсь приблизно так само, як і без неї. Тобто, фактично, вона не дуже добре працює через там години-дві. Все одно треба полити себе водою, і тоді вона знову почне добре працювати.
Тому що те, що у вас знаходиться всередині, ота вода, вона нагрівається сама по собі. І не те, що вас перегріває, але і не охолоджує, скажімо так. От такі висновки у мене по цьому. Що я можу сказати? Магніфаєром я сьогодні не користувався. Коліматор найдешевший, це відпрацював абсолютно нормально. Крапка маленька, було видно добре. Ось ця футболка відпрацювала гарно. Рукава теж, не дивлячись на те, що вони такого чорного кольору. Скажу, що вони мене захищали, і коли я підливав водички, то вони, коли був вітер, прямо охолоджували дуже класно. Футболка теж, я ще раз її намочив, і навіть під плейткер'єром вона працює, охолоджує набагато приємніше. Було б цікаво використати ще підшоломник, який у нас є в продажу, але там залишився останній, тому ми не встигли його взяти, але було б цікаво теж його протестити. Тобто висновок про ось ці речі, це те, що для тренування, напевно, от в таких умовах, взагалі клас, питань нема. З точки зору використання в бойових умовах, коли ви піддягаєте це під щось, ну тут вже вирішувати вам і зрозуміти, що без доступу до води, будь-якої, але все-таки води, ефект цих речей, ну, нівелюється досить швидко, так чи інакше. Тобто 2 години – це те, що максимум ви можете розраховувати ось на такій спеці. Ну, а ми вдячні Zulu за ще одне відео, ще одне тренування. І до наступного разу. So, thank you and see you next time. Моє шанування, побачимось.